Працівники муніципальної варти Вінниці продовжують обстежувати водні об'єкти та їх прибережні смуги по всій території громади. Разом з тим часто фіксують порушення і одразу ж проводять роз'яснювані бесіди з дітками та дорослими. Особливо про обережність при виявленні міновибухових пристроїв на березі річки. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Вітаю вас. Доброго здоров'я. Дійсно, працівники муніципальної. Як часто проводити водні патрулювання і чи є зафіксовані порушення на воді? Ну, взагалі ми проводимо ряд таких заходів спільно з працівниками Національної патрульної поліції, представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій. І дійсно кожен в межах своїх повноважень виявляє ряд порушень громадянами, які знаходяться біля водоймів. Якщо ми говоримо про порушення вимог правил благоустрою, то це розуміння, що накопичення випадкового сміття в зонах відпочинку. Якщо ми говоримо за національну поліцію, це неповодження правильне керманичів плавзасобами під час водіння керуванням плавзасобами. Ну і представники Державної служби надзвичайної ситуації, наразі тепла погода, роз'яснюють правила поводження на воді. Ну і також, якщо громадяни будуть знаходити якісь підозрілі речі, предмети, як себе правильно поводити. Тому що вихідних і періодично, що посеред тижня, проводяться такі заходи. Я думаю, що вже і чули, що працівниками поліції складалися протоколи на керманичів плавзасобів, в даній ситуації на керманича прогулянкового катеру, який керував в стані алкогольного сп'яніння. Були виявлені факти, коли керманичі плавзасоби керували без рятувальних жилетів і без права посвідчення на керування. Яка ситуація у Вінниці із благоустроєм? Ну, в принципі, як самі вінничани можуть бачити, що наше місто і далі утримується в чистому, охайному вигляді, в цілому, якщо казати. Так, є періодично поодинокі випадки, коли ми фіксуємо, що мешканці нашого міста забруднюють випадковим сміттям вулиці, парки, паркові зони біля водоймів. Випадковим сміттям. Коли ми такі випадки виявляємо, то складаємо протоколи про адмінправопорушення, ну і звісно, що далі вже штраф. Тому випадки є, але ми щодня постійно над тим працюємо, щоб місто було чисте і охайне. Я вам дякую, що ви вийшли з нами на зв'язок. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта».